Кожен громадянин України має право на вільне володіння вогнепальної зброї для захисту свого життя і здоров'я, житла і власності, конституційних прав і свобод у разі узурпації влади, посягає на конституційний лад, суверенітет і територіальну цілісність України. Саме так звучать рядки з петиції на сайті президента України Петра Порошенка. Вона набрала необхідні 25 тисяч підписів, чим зобов'язала президента розглянути її та сказати країні своє рішення протягом 10 днів. Термін сплив, але поки що ніяких заяв немає. Питання ж стає все більш актуальним для всіх політичних сил країни. Это говорит о том, что люди сегодня себя чувствуют незащищенными и хотят иметь оружие, прежде всего, для самозащиты. У нас война. Вполне возможно, вопрос этот еще не своевременный. Но мы над этим вопросом дискутируем, и мы разрабатываем проекты законов, которые помогут людям себя защитить. Громадський активіст Кирило Дороленко наголошує, взагалі-то ми маємо проблеми із законодавством, тому питання стоїть не так у легалізації зброї, скільки в розробці самої законодавчої бази, про що й говорив Геннадій Корбан. Розумієте, легальна зброя, вона рахується в міліції, вона десь там пробивається по якихось номерах. І будь-який випадок її використання може притягнути цю людину до відповідальності згідно закону, якого зараз, на жаль, немає, тому закон потрібен. А нелегальну зброю ти не зможеш знайти людину, яку використала в незаконних діях, розумієте? Ми вирішили поцікавитися у городян, що вони думають з приводу вимог резонансної петиції та чи хотіли б вони мати засоби самозахисту. Да навіть ті ж случаї, коли собаки во дворі нападають на дітей, теж хочеться іноді взяти і просто цю собаку пристрілити. Я вже не говорю про те, що дійсно зараз така ситуація в країні, що себе хочеться захистити. Я розумію, але проти. Більшість опитаних, як виявилось, не вважає наше суспільство готовим до загального озброєння. В принципі, це правильно, але ми ще не созріли. Ні ментально, ні умственно. Жінки ж додають, вогнепальна зброя для них все-таки важкувата. Краще хай залишаються банальні балончики. Це добре, коли чоловік може себе захищати. Ну, ви тримали в руках пістолет? Ну, как вам его вес? Тяжеленький. Представьте, что вы в сумочку положите. Вам не захочется его брать. Чоловіки ж кажуть, при нагоді є власні руки та ноги, які завжди при тобі. Більше нічого не треба. А самі себе захистити? Самі себе? То самі себе можемо захистити і без оружия. Когось питання застигло зненацька. Кажуть, захистити себе хотілося б, але питання потрібно ретельно обдумати. Може бути, є смисл. Треба ще немножко подумати. Анастасія Фесюра, Володимир Позняк, новини 9 каналу.